Вітаю! В ефірі новини на відкритому, у студії Юлія Демченко. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. У світі зареєстровано вже понад 17 тисяч лабораторно підтверджених випадків нової коронавірусної інфекції, з них 362 – летальні. Випадки завезення нового коронавірусу зафіксовані у 23 країнах світу. В Україні жодного підтвердженого лабораторного випадку нової коронавірусної інфекції. В аеропорту Бориспіль двоє пасажирів звернулися щодо підозри на захворювання. У них за результатами досліджень встановлено діагноз ГРВІ. В Україні сформували перелік госпітальних баз та бригад екстреної допомоги. Вони будуть взаємодіяти з тими, у кого підозра на новий коронавірус. Госпітальні бази працюватимуть у цілодобовому режимі. Будівництво дороги Дніпро-Решетилівка – головний інфраструктурний пріоритет держави 2020-го. На сучасну автомагістраль виділили 2 мільярди гривень з держбюджету. Решетилівська траса з'єднає напряму Дніпро з Києвом в обхід населених пунктів Петриківського та Царичанського районів. Нині всі машини рухаються через села, розбиваючи місцеві дороги. Загальна протяжність нової магістралі по території Дніпропетровської області – понад 50 кілометрів. За 2 роки вже збудували майже 20 кілометрів шляху. У планах звести ще 17 кілометрів. Роботи продовжаться навесні. Пасажирів госпіталізувала швидка. Маршрутка влетіла в стовп на проспекті Слобожанському. ДТП сталося за участю 45-ї маршрутки та автомобіля «Рено». Водій легковика раптово вирішив повернути з другого ряду. Маршрутка, що їхала у першій смузі, спробувала уникнути зіткнення, але врізалася у стовп. У маршрутці були пасажири, постраждали 4 людей. Вони живі, але отримали травми. Їх доправили до 6-ї міської лікарні. Троїцька громада не буде об'єднуватися з Павлоградом, а залишиться самостійною. Такого висновку дійшли у Дніпропетровській ОДА після обговорення з мешканцями. Минулого тижня люди пікетували поблизу облдержадміністрації. Наразі обласна влада готує перспективний план розвитку громад в області. Спроможність ОТГ оцінюють за кількістю населення, податків, що припадають на одного мешканця, та ще за низкою критеріїв. Основними параметрами по об'єднанню, по децентралізації – це, по-перше, добровільність, це думка громади і показники фінансової спроможності. Троїцька об'єднана територіальна громада за показниками фінансової спроможності саме є найбільш спроможною. ЗНО вже близько. В Україні стартувала реєстрація на зовнішнє незалежні оцінювання. Зареєструватися можна до 24 березня. Подробиці знає наша Кристина Малікова. Владислава незабаром закінчить школу. Планує вступати на економічний факультет. Тому реєструється на ЗНО з української та англійської мови та з математики. Дівчина розповідає, приділяє підготовці по декілька годин на тиждень, аби успішно пройти тестування. Можливо, самопідготовка близько 1 години, плюс репетитори, англійська мова – 3 години. Математика – 1 година. Іван ще не вирішив, куди планує вступити. Тому реєструється на ЗНО з математики, української, англійської та історії України. Планує перевірити свої знання на пробному незалежному оцінюванні. У школі нам ще не проводять пробні тестування. Буде пробне ЗНО. Це буде наприкінці березня. Я вже зареєструвався на це пробне ЗНО з української мови та англійської мови. А готуюся я, купив різні конспекти та вчу кожен день. Вчителі допомагають учням правильно зареєструватися на ЗНО. Під час реєстрації там нічого складного немає. Якщо всі документи зібрані, а там невелика кількість документів, це просто паспорт потрібно, це 2 фотокартки розміром 3×4. І якщо є необхідність, якщо людина з особливими фізичними потребами, то ще треба медичний висновок про те, що її ці особливі умови забезпечили на пункті тестування. Майбутні абітурієнти можуть зареєструватися самостійно на сайті
сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Треба заповнити картку учасника ЗНО та обрати предмети. Реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання триватиме до 24 березня. Кристина Маліко, Олександр Вернегоров, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Night to Shine Ukraine. У Дніпрі відбудеться бал для людей з інвалідністю. 6 лютого у культурно-діловому центрі «Минора» зберуться 250 учасників. Для них підготовлена насичена програма – професійні зачіски, макіяж, фотосесії, танці, катання на лімузинах, частування, подарунки. Цьогоріч вперше відбудеться конкурс талантів. Учасники продемонструють свої навички в різних видах творчості – співи, танці, вишивка, оригамі. Бал для людей з інвалідністю пройде вже втретє. Регистрация осуществлялась через интернет, и она произошла очень рекордно, так как все гости ждали этого события целый год. Ровно за сутки мы закрыли полностью все места, и мы даже не ожидали такого ажиотажа, но поступали еще звонки с просьбой еще добавить, но, к сожалению, у нас было ограниченное количество мест. Но это замечательный бал, потому что он как бы охватывает все. Там и выступают, и сами инвалиды, и для нас тоже как бы концерт. Плюс, конечно, макияж, прическа, фотосессия, угощение. А щоб стати новим голосом Дніпра, треба долучитися до конкурсу «Дніпро Voice-2020». Стартує п'ятий сезон популярного вокального проєкту. Долучитися до нього можуть усі, хто досяг 14 років. Дедлайн реєстрації на конкурс – 12 лютого. Участь безкоштовно. 16 лютого – перший етап відбору. До півфіналу відберуть 40 учасників. Другий півфінал та фінал у березні. Учасники, які посядуть призові місця, зможуть записати свої пісні у професійній студії. Переможець отримає звання «Голос Дніпра». Відвідав 52 країни та намотав 33 тисячі кілометрів автобанами Європи та Азії. Італієць Клаудіо Куерчолі півроку мандрує світом на власному міні-авто. Зараз гостює в Україні. Куштував борщ, оцінив якість наших доріг та українську гостинність. І журналістами «Відкритого» мандрівник поділився враженнями та розповів про майбутні подорожі. Шеф-кухар з Італії Клаудіо Куерчолі восени відмовився від кухарських прилад та пересів за кермо ось цього невеличкого авто. У мандрах він для нього і готель, і транспорт, і музей одночасно. Тут дуже комфортно та затишно. Так я їду. Ось так сплю. На помітному місці в салоні автівки Клаудіо розмістив свою колекцію сувенірів з різних країн. А ось це подарунки. Деякі я купую, деякі дарують місцеві мешканці. А ось на бампері – прапори країн, які встиг відвідати. Загалом 52 держави. Подолав 33 тисячі кілометрів і зробив висновок. Поганих доріг не буває, лише складні. Шлях, що подолав від Одеси до Запоріжжя, каже, найскладніший. Мандрівник каже, у кожній країні витрачає небагато, усього по 40 доларів. За ці гроші намагається і музеї відвідати, і місцеві страви скуштувати. З кулінарних шедеврів йому найбільше запам'яталися вірменські м'ясні делікатеси та український борщ. Принципово надегустую італійську їжу в Європі, бо вона дуже відрізняється. Із Дніпра Клаудіо вирушить до Чехії, потім до Білорусі та Молдови. Там також відвідає ринки, ресторани та музеї, познайомиться з місцевим колоритом, мандруватиме світом до кінця квітня. Юлія Демченко, Денис Крикус, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті Open TV Media. Залишайтеся на відкритому і до зустрічі у наступних ефірах.